Якщо нам повністю блокують рахунки, я вам чесно кажу, я 2 доски забиваю звідси йду. Жванецька об'єднана громада через борги перед НАК «Нафтогазом» опинилася на межі виживання. Компанія стверджує, селяни завинили їм астрономічну суму у 34 мільйони гривень за будівництво газогону високого і середнього тиску. Я не буду сидіти тут і людям розказувати, що я не можу довідки про склад сім'ї видати. Як мені мамам дивиться в очі, яких я дітей не зможу до школи водити? Пальне ми беремо на 3 місяці. Діти будуть сидіти вдома, і харчування дітям ніхто не буде давати. І 9 водогонів через день насоси в нас горять. У далекому 2011 році в області відбувалася активна газифікація населених пунктів. Тоді блакитні вогники запалювали ледь не щотижня. Під програму потрапило 15 сіл Кам'янець-Подільського району. А Сокільська сільська рада була замовником робіт. Вартість об'єкту – 16 мільйонів гривень. Тодішня сільська голова згадує, у жовтні 2012-го урочисто запустили трубу. Ані боргів, ані претензій. Акти звірки приходили, але ми їх ніякі не підписували, того що в нас не було боргу. За 5 років по тому НАК «Нафтогаз» виставив через суд сільській раді фінансові претензії. Мовляв, ті все ж таки завинили понад 10 мільйонів гривень. Плюс до основного тіла додалася пеня. Разом село Сокіл мало сплатити 34 мільйони. Тамара Рощук керувала сільською радою з 2015 року і до об'єднання у 2018-му. Каже, близько 10 разів їздила на суди по справі, однак звідки взявся борг, не знає. У мене навіть гусака нема, можете подивитися. Я не знаю. Я не підписувала нічого. Дякую. Я була представником, я мусила їхати, бо я робила головою. Судові процеси відбувалися паралельно із процесами децентралізації. Сокільська сільська рада увійшла до складу Жванецької ОТГ. Тож останні успадкували астрономічний борг. Сільська рада, в якої на той момент був бюджет 200 тисяч, скажіть мені питання, як вона могла фінансувати роботи більше 16 мільйонів. Ну це нелогічно, правда? Утім, логіка усе ж є, бо держава в особі уряду України зобов'язувалася виплатити субвенцію «Нафтогазу», аби покрити усі витрати щодо будівництва газогонів. Гроші мали надходити через казначейські рахунки Сокільської сільської ради, а звідти до газової компанії. Проте з часом Кабмін про свої зобов'язання чомусь забув. В даному випадку «Нафтогаз» перераховує кошти на рахунок сільської ради, і ці кошти транзитом зразу ж йдуть на рахунок будівельної компанії, яка будує оці газогони, і будується газогін. Але передбачалося, що Кабінет міністрів України надасть субвенцію в розмірі оцих коштів на будівництво цього газогону. В подальшому Кабінет міністрів субвенцію не надає, сільська рада не має чим повернути кошти «Нафтогазу». «Нафтогаз» що робить? Відповідно, звертається до суду. Судові баталії пройшли усі етапи і дійшли аж до Верховного суду. Однак найвища інстанція винесла рішення на користь «Нафтогазу». Тож фактично це уряд кинув і громаду, і «Нафтогаз». Нинішня голова об'єднаної територіальної громади Тетяна Криворучко каже, зверталися до усіх – від обласної влади до Кабміну і президента. В результаті самі відписки. Враховуючи вище викладене, підстави щодо компенсації з державного бюджету повернення коштів НАК «Нафтогаз України» за добудову будівництва об'єктів газифікації відсутні. Нас скидають від одних до других, але я думаю, що ні президент, ні прем'єр-міністр по факту цієї ситуації нашої не знає. Захисник громади каже, нині розбіжності у процесуальних моментах стримують процес арешту рахунків, однак це тимчасово. Хмельницький господарський суд не задовольнив позов НАК «Нафтогазу» щодо визнання Жванецької сільської ради правонаступником Сокільської сільської ради. Суду забракло доказів. Якщо коротко, в 2 словах підстави не подано відповідних доказів, на яких суд може достовірно встановити правонаступництво. Цей бій Жванецька громада виграла, однак НАК «Нафтогаз» так просто здаватися теж не збирається і вже готує матеріали для апеляції. Тим часом усі сторони конфлікту визнають, процес вдається стримувати штучно, бо рішення Верховного суду про стягнення 34 мільйонів боргу все ж доведеться виконати. Єдиний безболісний вихід для усіх – це якщо уряд врешті-решт згадає про свої зобов'язання. Тому один вихід, щоб держава нам кидала частинами гроші, а «Нафтогаз» списував оці гроші з оцього єдиного казначейського рахунка для стягнення оцих боргів.
Іншого виходу ми поки не бачимо. До слова, бюджет Жванецької ОТГ у 2019 році – 36 мільйонів гривень. Тобто, якщо ситуація не зміниться, то борг у 34 мільйони просто паралізує життєдіяльність громади. А це означає, що процес децентралізації під загрозою через недобросовісність уряду вперше в історії України ОТГ не створиться, а розпадеться. Юлія Астафурова, Сергій Криштопа, Роман Судаков. Підсумки тижня.